Трохи менше доби минуло від моменту блискавичного голосування у Верховній Раді за провладну версію амністії. Чи вдалося прочитати той документ на Майдані і, власне, з перших вуст почути, що думають євроактивісти про виписані на папері пробачальні умови? Є можливість запитати Ольги Кошеленко. Олю, привіт. То, власне, у Євромайдану є друкована, так би мовити, версія тексту амністії? Чи почитали її, що думають про те? Добрий вечір, Сашко. Я тут з людьми на Майдані провела кілька годин, спілкуючись. І, знаєш, мені здається, що взагалі ухвалення так званого закону про амністію для них не є подією, не є предметом для обговорення. Тому що тут насправді дуже багато більш нагальних проблем, а саме як зігрітися у такий страшенний мороз, як нагодувати людей, як підтримувати порядок на Майдані. А закон, який нічого, як вважають люди, не міняє в їхньому житті, вони, власне кажучи, ним не сильно і цікавляться. Його люди розуміють наступним чином. Зараз ці нібито поступки їм намагаються запропонувати замість тих реальних вимог, які вони висували до влади. Але про свої вимоги люди дуже чітко пам'ятають і вважатимуть своєю перемогою лише досягнення своїх справжніх цілей, а не цих пропозицій від влади. Тому навіть усвідомлюючи те, що зараз дуже багато людей є затриманими за результатами акцій протесту, багато з них перебувають у слідчих ізоляторах, люди співчувають своїм полоненим братам, але вважають, що за Україну, так би мовити, можна потерпіти. І дехто тут навіть висловлював бажання за потреби навіть самому посидіти, але щоб усі були звільнені після остаточної перемоги. Будь ласка, пропоную почути коментарі людей. Ну, якщо треба, за Україну отсиджу, понімаєте, 5 років. Слава Богу, коли ми немає, а десь тут на території України всі тут український народ, так що розумієте, мені нема чого боятися. Не будуть вони 15 років і не буде рік. Я думаю, що все закінчиться, але головне, щоб мирно, щоб не було крові більше, бо душа болить. На ніякі уступки владі не йти. Вони зроблять одного, підемо на уступки, будуть ловити других і будуть такими шляхами, будуть нас компрометувати. Здоровий глузд переможе, що все-таки тих людей випустять, бо така кількість людей, яка стоїть на Майдані, однозначно захистить, і ми не дамо наших людей образити. Як розповів мені комендант Майдану Андрій Парубій, за їхніми підрахунками, зараз за результатами акції протесту цілом по Україні є затриманими більше 300 осіб. Дехто перебуває у СІЗО, декого вже звільнили під домашній арешт. І за словами пана Парубія, останніми днями ця тенденція до затримання людей зменшилася. Тобто сьогодні і вже вчора було набагато менше затриманих. І це вважають добрим сигналом. Сашко. Олю, дуже дякую тобі. Будь ласка, грійся, бо дуже холодно на вулиці, я бачу по тобі. Ольга Кошеленко щойно розповідала про те, як Євромайдан сприйняв закон про амністію і, власне, що думають люди, що робитимуть далі.